Вітаю найкращих глядачів галактики на нашому YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про Realme 9 Pro Plus. Смартфон із середньовисокого цінового діапазону, котрому є чим вас здивувати. З вами Сергій Шихайлов, ви на YouTube-каналі Firm.com. Почнімо. Дизайн девайсу точно можна назвати класичним. Блискучий тил з переливашкою, кілька камер об'єднаних в один блок і умовно пласка морда з фронтальною камерою, що врізана в лівий верхній кут дисплею. З одного боку, наче й не цікаво, бо бачили таке вже 100 разів. З іншого, конструкція перевірена часом, та й в руці смартфон сидить причудово. Не занадто великий за мірками 2022 року, не надто громісткий, а трохи округла форма корпусу допомагає йому ідеально вливатись в ваші долоні. До якості збірки і підгонки деталей претензій нуль. З матеріалами все просто. Тил і фронт скляні, а ребра відлиті з пластику. Чи зможете ви з цим жити, вирішувати тільки вам. Але, як на мене, використання більш дешевих матеріалів в непреміальній техніці більш ніж доречне. Ну а задля того, аби зберегти приємний зовнішній вигляд вашого смартфону на довгі роки, рекомендую вам використовувати захисні аксесуари. Дякувати Богу, в Realme 9 Pro Plus і чохол в комплекті є, і плівка на морді. Але якщо вам з вашим агрегатом пощастило трошки менше, або ж комплектні акси підзадовбали, зверніться до наших друзів із Vuki.ua. Завжди широкий вибір аксесуарів для багатьох брендів, плюс чудове обслуговування. Лінк в описі. Сканер пальця, вмонтований в екран девайсу, працює пречудово. Можливо, перед нами і не рекордсмен в плані швидкості реакції, але користуватись дактилоскопом зручно. Із неприємних особливостей корпусу відмічу лоток під картки. Сюди можна встановити тільки дві сімки. Іншими словами, пам'ять в смартфоні розширенню не підлягає. Тепер гарна новина. NFC в девайсі є. Живий, робочий, все як ви любите. Ну а завершимо обговорення корпусу ще однією новиною. В смартфоні є міні-джек. Всі власники гарних дротових навушників можуть здувати з них пилюку. Вони вам ще послужать. До речі, сам звук чисто смартфонний. Ніякого реального хай-фай тут нема. З запасом гучності повний порядок. А от звук через динаміки радує в усіх планах. По-перше, він стерео. По-друге, він приємний. Спікери на максимальній гучності не хриплять. Запас цієї самої гучності адекватний. Я б не заносив цей смартфон в ряди найгаласливіших, але пропустити вхідний дзвінок динаміки Realme 9 Pro Plus вам навряд дозволять. Що з дисплеєм? Діагональ 6,4 дюйма, роздільна здатність 2400 на 1080 точок, тип матриці Super AMOLED, частота розгортки 90 Гц. Для користувачів з чутливими очима в прошивку смартфону додали DC Dimming. Що ми маємо в кінцевому рахунку? Дисплей гарно читається на сонці, кольори соковиті та приємні для ока, пікселізації картинки немає, а її плавність помітно примножує приємні відчуття від спілкування з гаджетом. Канхвета, а не дисплей. Як на мене, то так. Задля того, аби відчуття того, що ти користуєшся гаджетом з чудовим екраном, закріпилось надовше, розробники запарились і над візуалізацією Always On Display. Він реально дуже гнучкий в налаштуваннях. Можна і пресети юзати, і самому паритись над тим, що буде виводитись на завжди активному дисплеї. Я в малювачку Always On залип, мабуть, на годину. Дуже крута фішка. Молодці розробники, можна і під настрій собі щось забабахати, і просто задовільнити своє самолюбування тим, що, ну, я ж тут мамкін кастомізатор. Тепер камери. Почнемо з фронталки. Не можу сказати, що це найкраща селфі-ляпалка на моїй пам'яті, але користуватись нею приємно, і сам контент сумарно радує. Основний блок камер реально цікавий лише головним модулем на 50 мегапікселів. Він реально в стані робити дуже приємні для ока кадри. З іншого боку, користуватись усім блоком сенсорів теж не гріх, хоча за деталізацією знімки 0.6x і 2x відстають досить сильно, та й корекцію експозиції, як правило, треба робити вручну. Баг, про котрий я розповідав в відео розпаковки, пофіксили. Тепер кадри 0.6x, 1x і 2x – це реально три різні фото. Алілуя! Нічний контент мені складно назвати неймовірно якісним, але якихось надпретензій в мене до нього нема. Фотки і не перепалені,
освітлені і не надто темні. Можна сказати, що нічний режим юзабельний. Відео смартфон пише або ж в 1080p зі стабілізацією, або ж у 4K, але з помітною тряскою. Це сумно. Сподіваюсь, з програмними обновами нормальний стаб для 4К завезуть. Ми з вами чудово знаємо, що софт спроможний багато на що. Залізо гаджету побудовано на базі 6-нанометрового каменю від MediaTek на ім'я Dimensity 920. Над графікою працює малі G68MC4. Версія по пам'яті, що перебуває у нас на огляді, 8128. В більшості сучасних службових програм та інтерфейсів смартфон працює дуже плавно. Користуватись ним приємно, нічого не підтуплює, а більшість програм запускаються за лічені секунди. Коли мова йде про сучасні ігри, ситуація перестає бути неймовірно позитивною, але не виходить за рамки адекватності. Це саме той рівень продуктивності, котрий ти очікуєш, купуючи смартфон за цей бюджет. Перед вами таблиця, так би мовити, успіхів смартфону в сучасних іграх. Чекайте температури, розряд АКБ і тому подібне. Як на мене, розробникам смартфону вдалося чудово налагодити його роботу, завдяки чому він показує більш ніж просто пристойні результати в сучасних вимогливих ігрових хітах. Грати на Realme 9 Pro Plus хочеться і можеться. Це безумовно дуже добре. Цифри в синтетичних тестах перед вашими очима. Що з акумулятором? Ємність місцевої батареї складає 4500 мАч. Як правило, цього майже завжди вистачає на день або ж півтора дні використання смартфону при середніх навантаженнях. Очевидно, що геймери будуть заряджати свій гаджет значно частіше. До речі, щодо часу заряджання, загальна швидкість більш ніж просто прийнятна, але перші 50% батареї заряджаються реально дуже швидко. Думаю, настав час робити висновки. Спершу ціна. За версію 8128 в Україні зараз просять 14 тисяч гривень плюс-мінус 1000 туди-назад. За ці гроші ви отримуєте чудово зібраний смартфон в зручному для рук корпусі, плавний екран, на котрий реально приємно дивитись, непогані ігрові можливості, стереодинаміки і камеру, котра в умілих руках точно спроможна клепати фотошедеври. Ну і згадаємо ще про непоганий такий АКБ, котрий реально вміє швидко заряджатись і не вміє розряджатись на очах. Чи може цей букет приємних особливостей дозволити вам забути про недоліки гаджету типу такої собі стабілізації в роликах чи відсутності можливості розширити пам'ять смартфону? Суб'єктивно, так. Особисто я точно можу. Ну а далі вирішувати вам. Як на мене, гаджет вийшов причудовим. Точно можна брати. На цьому у мене все. Не забувайте тицяти вподобайки, а також підписуватись на канал і кликати до нас своїх друзів. Будуємо український YouTube разом. На прощання висловлю подяку нашим патреонівцям і спонсорам, котрі підтримують канал. Завдяки їм проект може продовжувати існування. Хто хоче долучитися до їхніх лав, шукайте відповідні лінки в описі. З вами був Сергій Шихайлов і проект Ferum.com. Дякую, що дивитесь. Миру вам і слава Україні!